хто її не любить? Малайці, добре. Ми білоруси, ну, центр Європи, самі розумієте. Ла-ла-ла-ла, но в центре Европы бывают разные там неполадки. Ну, ось так. Ну что ж такое, ну? А ты, ё-моё, ну бывает в житті такое, ну ось дебют и всякая хрень. Ну а нарешті давайте там. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто супроть СНІДу, а? Хтось супроть СНІДу? Ну СПІДу, да? О. А хто за його? О. Ну Тюрхан, у твоїх я нахильниця, конечно, все, да? Ну все, вибачай.
чекаю.